Всім привіт! Ось і настав час для першої кар'єри у EAFC 25. Я довго думав над тим, який клуб саме обрати. Чи то обрати Байер минулого року, або королів Європи Мадридський Реал, або взагалі взяти ноунеймів та привести їх до європейської слави. Але поміркувавши, все ж таки вирішив зупинитись на своєму улюбленому клубі, а саме лондонському Челсі. І постає питання головного тренера, і тут без вагань обираю особливого для нашої команди, а саме Жозе Моуріньо. В свій час під його керівництвом Челсі змогли виграти всі трофеї в Англії, але так і не вдалося отримати перемогу в Єврокубку. Тому наша ціль – виграти те, що вдавалось лише декільком командам в Європі, а саме – виграти требл. І перед тим, як ми почнемо, не забувайте поставити вподобаєчку, можете написати приємний коментар, і ми починаємо. Для більшої реалістичності я вирішив вимкнути перше трансферне вікно. Також вимикаю скаутів, бо, відверто кажучи, вони просто витрачають наш час. Почнемо грати на світовому рівні без фінансових вкладень та без звільнення. Бо я не хочу, щоб мене звільнили лише тому, що я не підписав трьох японців, як це було у минулій частині. Одразу вибираємо тактику, гра по флангам, бо мені вона дуже подобається. Швиденько я накидав декількох тренерів для нашої команди, і тепер ми можемо перейти до нашого стартового складу. 11 гравців стартового складу, плюс 9 гравців на лаві запасних, а також цілих 16 гравців в резерві. Це неймовірна кількість гравців, і тому ось вам фото з усіх тренувань нашої команди. В тактиці нашої команди також обираємо гру по флангах, 4-4-2 – нова схема нашої команди, баланс, а також висока лінія захисту. І тепер можемо перейти до формування нашого складу. Ось так буде виглядати наш склад на перші матчі: Санчес у воротах, Колвіл, Фофана в центрі захисту, Гюсто та Кукуреля на флангах, Кайседо та Енсо Фернандес в центрі поля, Палмер, Санчо на флангах, Нкунку разом з Ніколас Джексон. Два наших центральних нападника. Нкунку, Палмер та Кайседо потребують трішки змінити позицію, ми одразу це зробимо, тепер переходимо до лави запасних. Нето, Д'юсбері, Холл, Лавія, Адарабіо, Мадуеке, Йоргенсен, Джеймс Мудрик та Жао Фелікс залишаються на лаві запасних. Цілих 78 неділь нам знадобиться для того, щоб Нкунку вивчив позицію страйкера. Палмера вже трошки краще, лише 27 тижнів. А от Кайседо буде тренуватись на протязі майже всього року. В академії нас цікавить лише один гравець – це Лено, 93-й в нього потенціал, і будемо спостерігати за ним, і можливо колись він отримає свій шанс зіграти за першу команду нашого клубу. І для того, щоб розширити нашу молодіжну команду, пропоную відправити скаута до нашої рідної України, де ми будемо шукати нападників, півзахисників та центральних захисників. Одразу наймаємо ще одного скаута, відправляємо його до Бельгії також на 9 місяців. Шукати він буде в нас правих та лівих вінгерів, а також правих та лівих беків. Нам пропонують зіграти чвертьфінал молодіжного турніру, але це буде проходити в режимі Rush, і бачив я потенціал наших гравців, тому нам це не є цікаво. Тому одразу переходимо до дорослого турніру, предсезонний турнір на 4-9 мільйонів доларів. Перший матч для Жозе Моуріньо на чолі лондонського Челсі. Санчо на фланзі. Віддає на Ніколаса Джексона удар по воротах, і це 1-0. Швидкий гол забиває Ніколас Джексон, і таким чином на 4-й хвилині матчу ми вже ведемо в рахунку. Енсо, чудове перехоплення. Одразу на Палмера. Палмер. Нкунку отримав передачу. Обігрує захисника. Нкунку. Удар по воротах. І голкіпер рятує Бетіс від другого пропущеного м'яча. Палмер виконує подачу. Удар по воротах. Кайседо. Поперечка рятує Бетіс. Ще один удар Джексона. І тепер же голкіпер рятує. Джексон пробиває. Стійка рятує. Неймовірну атаку видали гравці Челсі. Палмер. Кайседо. Кайседо віддає на Енсо. Палмер. Переводення на Джейдона Санчо. Санчо. Знов повертає на Палмера. Палмер. Обігрує захисника. Палмер. Входить в штрафний майданчик. Пробиває в ближній і кутовий заробляє. Санчо втрачає м'яч в центрі поля. Тепер же захисту потрібно відбирати його. Удар по воротах. Санчес рятує добивання. І повз ворота пробиває голкіпер. Голкіпер пробуває повз ворота. Чудово. Швидкий гол на початку тайму у Ніколаса Джексона. І поки що ми попереду 1-0. Палмер повертає на Санчо. Санчо втрачає м'яч. Вкотре втрачає м'яч Джейдон Санчо. Нкунку. Палмер.
Палмер спокійно. Ніколяс. Ніколяс на Палмера. Палмер можна пробувати удар по воротах, і це 2-0. Кол Палмер подвоює перевагу Челсі. Чудовий сейв від Санчеса. Палмер втрачає м'яч, і Фофана вже спокійно його підбирає на нашій половині поля. Кукуреля. Санчо. Санчо сам. Можна пробувати проходити самому Санчо. Санчо проходить захисника Санчо. Віддає на Джексона Санчо. Джексон, дальній удар. І рятує голкіпер. З другої спроби лише зміг забрати той м'яч. Тримаємо оборону, тримаємо. Ло Чельсо. Рока. Форналс. Удар по воротах, і Санчес все ж таки пропускає в цьому матчі. Рухнув я голкіпера трішки в інший кут, і це побачив нападник суперника та спокійно реалізував момент. І лише тепер відбуваються зміни в нашій команді. Жоао Фелікс виконує передачу з кутового, Ніколас Джексон не достає до м'яча, Фофана одразу пробуває і сейв від Руї Сілви. І на цьому наш матч завершується, є перша перемога 2-1. І не будемо затягувати час, і другий матч. Red Bull Leipzig приймає нашу команду. Є трішки змін в нашому стартовому складі. Жоао Фелікс замість Нкунку, Лавія замість Кайседо і Михайло Мудрик замість Джейдона Санчо. А також Джеймс виходить замість Мало Бюсто. Мудрик спокійно віддає на Лавію. Лавія приймає, розвертає. Далі можна віддати на Джексона, але помиляється Лавія. Ще одна помилка від Лаві, віддає передачу точно на суперника. Поульсен, удар по воротах, Санчес рятує нашу команду. Далі на Джеймса, Джеймс набирає швидкість. Входить до штрафного майданчику Джеймс, можна пробити з гострого кута, але треба було віддавати передачу на Лавію. Чергова атака Челсі, Лавія віддає на Мудрика, Мудрик. Віддає передачу на Ніколяса, Ніколяс. На Мікайло, Мікайло. Пробуває на техніку і голкіпер рятує свою команду. Удар по воротах, Санчес рятує. Я навіть не міг нічого коментувати в тому епізоді. Добре, Енсо. І помиляється Гюсто в передачі. Тепер потрібно оборонятись нашій команді. Ельмас віддає передачу на Поулсена. Поулсен крутить, і Санчес рятує. Гюсто помиляється в передачі. Опенда підхоплюється м'яч. Поулсен з м'ячем пробиває і забиває. Ось так, одна помилка від Мало Гюсто, і м'яч опиняється в наших воротах. Санчо, до речі, з'явився замість Ніколяса Джексона. Бере гру на себе Санчо. Можна віддати на Мудрика. Мудрик. Мудрик проти Хендрікса. Мудрик віддає на Санчо. Санчо в штрафному майданчику. Санчо пробиває. Санчо і стійка рятує зараз Red Bull Leipzig. Енсо добре, але м'яч все ж таки залишається в Лейпцигу. Не потрібно нам зараз пропускати другий м'яч. Знову незрозумілі дії, мої дії в захисті. І це призводить до другого голу Поульсена в сьогоднішній зустрічі. Нкунку бере гру на себе, Нкунку. Удар по воротах і рятує зараз голкіпер Лейпцигу. Завершується матч 2-0, перша поразка. Останній матч предсезонного турніру проти Еспаньола, і я пропоную його зіграти складом без змін від першого нашого матчу над Бетісом. Фофана добре відбирає м'яч, і одразу можна провести швидку контратаку. Кайседо віддає на Санчо, Санчо. На Джексон проти двох захисників. Обігрує Джексон двох захисників, в штрафному майданчику удар по воротах, і це 1-0. 1-0, і Ніколас Джексон доводить, що він може бути нашим основним нападником. Еспаньол в атаці. Рока з м'ячем. Рока проти нього грає Фофана. Фофана пробігає повз м'яч. Удар по воротах і дуже високо. Палмер віддає на Нкунку. Нкунку далі на Джексона. Джексон розвертається. Виконує закидання на Кайседо. Кайседо головою пробуває. Дуже неточно. Ренсо на Кайседо. Кайседо. Далі на Ніколяса. Ніколяс віддає на Нкунку. Нкунку пробуває з майже штрафного майданчику і голкіпер рятує Еспаньол. Чудова передача від гравців Еспаньолу, і Санчес рятує зараз нашу команду. Палмер підхоплює м'яч. Можна одразу віддати на Ніколяса. Ніколяс проходить захисника спокійно.
прибирає удар по воротах, і це 2-0. 2-0 Ніколас Джексон оформлює дубль в сьогоднішній зустрічі. Завершуємо перший тайм 2-0. Два голи Ніколаса Джексона, і ми попереду. Кукурелія дуже добре грає, але не точна передача, і повз ворота проходить м'яч. І тепер же Еспаньол в атаці. Закидання на Пуадо. Кукуреля проти Пуадо. Кукурелю проходить. Пуадо віддає на Брокку. Удар по воротах, і Санчес рятує. Поки Еспаньол готується до кутового, я пропоную зробити декілька замін в матчі. Помиляється Кукуреля в передачі. Одразу атака Еспаньола. Удар по воротах, і це 2-1. Головне не втратити цю перевагу в один м'яч. Мадуеке на правому фланзі. Спокійно. Віддає на Фелікса. Фелікс далі на Джексона, але м'яч не доходить. Лавія підхоплює його. Мадуеке на Джексона. Джексон. Можна пробувати, і це 3-1. Ніколас Джексон оформлює хет-трик нашій зустрічі. Тому можемо підвести підсумки предсезонного турніру. 2 перемоги, 1 поразка. Я вважаю, це є непоганий результат. Так як Джексон непогано зіграв на почері, я пропоную йому зробити 2 плюса на цю позицію. Ось цей склад дуже добре себе показав на предсезонному турнірі. 2 перемоги ми з ним змогли отримати. Тому я пропоную перший матч проти Манчестер Сіті розпочати саме таким складом. Тож Стемфорд Брідж готовий до першого матчу англійської прем'єр-ліги. Челсі проти Манчестер Сіті. Граємо надійно в захисті. Ерлін Холанд, проти нього Колвіл. Добре грає Санчес, спокійно. Енс віддає на Фофана, Фофана далі на Палмера, Палмер, удар по воротах, є, так, 1-0. Я вже думав, там буде офсайд, але Палмер його уникає і відкриває рахунок на 20-й хвилині матчу. Холанд, дальній удар, і Санчес на місці. Знов Сіті будує свою атаку, Родрі з м'ячем, Родрі. Проти нього грає Енсо, але він віддає на Фодена, Фоден, дальній удар, і знов сейв від Санчеса. Завершуємо перший тайм. Автором єдиного голу є Кол Палмер, і ми попереду. Фоден починає атаку своєї команди. Фоден, проти нього грає Енсо. Енсо промиляється. Холанд з м'ячем, удар по воротах, і м'яч проходить повз ворота. Джексон шукає варіанти для продовження атаки. Віддає на Енсо. Енсо далі на Нкунку. Нкунку можна дати на Санчо. Санчо отримує м'яч. Удар по воротах буде. Так, удар по воротах, і м'яч в сітці. 2-0. На 68-й хвилині Санчо подвоює перевагу лондонського Челсі. І тим часом заміни. Санчо, Нкунку, Гюсто та Фернандес покидають поле, а Лавія, Фелікс, Мудрик та Джеймс будуть грати ці 15 хвилин. Розігрують кутовий гравці Манчестер Сіті. Дебрюйне з м'ячем. Проти нього грає Мудрик. Мудрик. Мудрик відбирає м'яч у Дебрюйне. Чудово. Далі виносить той м'яч Михайло. Кайседо віддає на Фелікса. Фелікс спокійно. Спокійно виконує закидання на Джексона. Проти нього грає Рубен Діаш. То навіть Стоунс Джексон пробуває по воротах і робить рахунок 3-0. Напевно, останній кутовий в нашому матчі, і бажано б не пропустити з нього. Удар Стоунса повз ворота, і на цьому матч завершується. 3-0, перемога Челсі над Манчестер Сіті. Ось таким вийшов перший випуск кар'єри за Челсі. Повернення Моуріньо, я вважаю, вийшло ефектним. 3-0, перша перемога в АПЛ над Манчестер Сіті, вона того варта. І вже в наступному випуску на нас чекають і Вулверхемптон, і кубковий матч з Ноттінгем Форест. Також у нас є Крістал Пелес, Бормут, Вестхем. Побачимо, скільки ми зіграємо, а від вас прохання в коментарях написати, можливо, які зміни потребує наша команда. А також не забудьте поставити вподобайку. На все добре і до зустрічі!